Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка 5 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Лікарню в селі Антоніни Красилівського району планують перевести в Красилівську центральну районну лікарню разом із штатом і стаціонаром. Про це повідомив головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко. За його словами, у лікарні 10 ліжок і з 2020 року їх утримання буде економічно недоцільним. Це виникло внаслідок змін, які відбуваються в медицині в Україні, і, зокрема, з впровадженням нової моделі медицини, де вже впроваджується оплата за надані послуги. Оскільки немає сенсу тримати невеличкі підрозділи, які займають площі, в яких працює значна кількість персоналу, які практично не працюють, існує потреба перевести на базу Красилівської центральної лікарні з Антоніну в місто Красилів. Яка думка жителів Антонін про реорганізацію, як вони і медики сприйняли звістку та про що говорять у обласному департаменті охорони здоров'я, з'ясовує Вікторія Бондар. Подробиці ви дізнаєтеся від неї в випуску новин о 17-й годині. До 15 лютого з 8 до 17 години у Хмельницькому проводитимуть роботи з замолодження дерев на вулиці Тернопільській від вулиці Молодіжної до зупинки Катіон. Про це повідомляють у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. На період робіт знеструмлять зазначену ділянку дороги і змінять рух транспорту. А тролейбуси на даному відрізку дороги тимчасово не курсуватимуть. Розвертатимуться тролейбуси в напрямку центра міста через вулиці Тернопільська, Молодіжна та Інститутська. Тролейбусні маршрути номер 7 та 11 розвертатимуться у напрямку центру міста через Львівське шосе Тернопільською. На період робіт кількість транспорту на автобусному маршруті номер 52 збільшиться. У зв'язку з технічними роботами сьогодні на 6 вулицях міста Хмельницького вимкнуть світло. Про це повідомив начальник контакт-центру акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде у деяких будинках на вулиці Трудовій, Щедріна, провулку Ювілейному, Першому трудовому та Тракторному. Безкоштовний двомовний аудіогід можна завантажити на сайті міського управління культури та туризму, розповідає начальник Артем Ромасюков. За його словами, відвідувачі музею історії міста Хмельницького та музею студії фотомистецтва зможуть прослухати екскурсію англійською та німецькою. Уночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, в Хмельницькому на перехресті вулиць Прибузька – Старокостянтинівське шосе зіштовхнулися Toyota Camry та Volkswagen Polo. У водія ознак вживання спиртного не виявили. Є травмовані, подробиць поки не повідомляють. На автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без пригод. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 44 виклики. Містяни скаржилися на галас вночі, паятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. За ніч Хмельницькому поліцейські зафіксували 32 випадки порушень правил дорожнього руху. Перетин перехрест на червоний сигнал світлофора, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру «Жанна Вовк», народилося 4 дітей, усі хлопчики. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 3 кілограми 150 грамів. Наш випуск на цьому завершено. Ми зустрінемося з вами о 8:30.